Місто, натхненне вікторіанською епохою, в якому відбувається більша частина гри, називається Ярнам. Ярнам був відомий у всьому світі своїм унікальним лікуванням під назвою служіння крові. У кровослужінні використовувалася кров з дуже особливими властивостями, які так чи інакше здатні зцілювати не тільки рани, але й хвороби та різні інші недуги. Цю процедуру здійснювала головна релігійна установа Ярнаму – церква зцілення. І завдяки тому, що вона могла дарувати зцілення від недуг, які вважалися безнадійними, типу смертельних хвороб чи сліпоти, місто швидко перетворилося на одне з найвизначніших місць у світі. І не дивно, що мешканці почали поклонятися як самій церкві зцілення, так і крові з її надзвичайними властивостями. Потік прочан і хворих з усього світу хлинув до Ярнаму, адже здавалося, ніби церква щиро прагне поділитися цією чудесною кров'ю з усіма, керуючись, так би мовити, благістю власних сердець. Зважаючи на те, що йдеться про релігійну установу у всесвіті From Software, де такі завжди викликають підозри, варто поставити під сумнів її справжні наміри. І, як і слід було очікувати, це блаженство не тривало вічно. З часом у Ярнамі почали з'являтися звіроподібні створіння. Спершу це виглядало як поодинокі випадки, згодом як низка дивних інцидентів, а далі це перетворилося на справжнє лихо, яке вже неможливо було замовчувати чи ігнорувати. Церква, недовго думаючи, поклала провину за поширення ось цієї епідемії звірів на понаїхавших, що прибували до Ярнаму. А місцевим не залишалося нічого, окрім як повірити в цю версію, і, якщо чесно, їм важко за це дорікати. Знаєте, якби хтось вилікував мій невиліковний рак мозку за допомогою якоїсь чарівної крові, я був би набагато більш схильний вірити всьому, що вони кажуть. Але епідемія звірів лише наростала, і зрештою церква вдалася до іншого заходу. Вона почала наймати так званих мисливців. Їхнім завданням було патрулювати вулиці Ярнаму вночі та знищувати чудовиськ, поки простим містянам наказувалося сидіти вдома після комендантської години. У відповідь на неконтрольовану навалу довбаних монстрів церква вигадала іншу ідею. Бажаючим скористатися зціленням кров'ю доводилося обирати між двома шляхами – або заплатити величезну суму грошей, або записатися, щоб стати мисливцем на звірів та допомогти їм з їхньою проблемою. І саме тут на допомогу приходить наш мисливець. Він один із понаїхавших, хто погодився стати мисливцем в обмін на зцілення кров'ю. З самого початку ми чуємо від кріпового дідугана у капелюсі, який робить нам процедуру переливання крові, що ми насправді прийшли сюди у пошуках якоїсь блідої крові. І це насправді дуже цікаво та важливо, і ми повністю зрозуміємо наслідки цього далі у відео. Я обов'язково повернуся до цього моменту, але набагато пізніше. Зараз я просто хочу, щоб ви знали, що ми спочатку шукали бліду кров і, можливо, використали ритуал кровослужіння як засіб отримання цієї самої крові. І ось тут нарешті нам дають створити нашого персонажа. Як ви бачите, я створюю буквально копію самого себе, бо якщо ні, то на що ми тут взагалі зібрались? Далі я вирішив обрати походження, шкіряні відходи, ти ніщо, бездарність, ти не повинен був народжуватися. Ну нарешті справжнє відображення мене у відеоіграх. Коли ми повертаємося, процес кровослужіння тільки починається, і буквально з довбаного пекла, чи хер його знає звідки, з'являється кривавий перевертень. Шо ти, голова? Вітаємо в Ярнамі! Цей момент насправді має символізувати перехід від людини до звіра, і не встиг звір схопити нас за сраку, як спалахує полум'ям та подихає. Майже так, ніби хтось або щось врятувало нас буквально в останню секунду, і відразу після цього нашого мисливця починають оточувати мої маленькі братюні. Кайф. Коли це все нарешті закінчилося, наш мисливець прокидається один на столі всередині клініки. Ніякого старого діда чи перевертня вже нема, і можна трохи оглянути навколишнє середовище. Поряд зі столом у кімнаті знаходимо записку, в якій написано «Шукай бліду кров, щоб подолати полювання». Ще одна згадка про бліду кров. Незважаючи на те, що на даний момент ми не знаємо, що це в біса означає, це дійсно єдина мета нашого мисливця у грі. І ти подивись, спускаючись сходами, нас цього разу зустрічає справжній перевертень. Тут я намагався підкрастися до нього, але вже ж я подохну. Хоча варто зазначити, що пику я йому все ж таки набив.
Для тих, хто боїться чи вагається грати у цю гру, я хочу сказати, що не потрібно бути професійним гравцем, щоб насолоджуватися цією грою. Повірте мені, я знаю. Це я так насправді виправдовую десятки смертей у моєму проходженні. Але менше з тим. Насправді померти від цього перевертня – це абсолютно нормально, тому що, прокинувшись, ми знаходимося десь зовсім в іншому місці. Знайомтеся, це сон мисливця. На даний момент ми й гадки не маємо, що це таке, але одразу вам скажу, що це абсолютно безпечне і відокремлене від Ярнаму місце. Ну, майже безпечне. Коли нам нарешті віддають керування, наш мисливець натрапляє на надзвичайно деталізовану покинуту ляльку, яка просто валяється на каменюках. І так, це саме лялька, бо якщо придивитися, можна побачити фаланги її пальців, які виглядають як лялькові. Та й наш мисливець каже, що це все ж таки лялька, а я йому вірю. Також нам одразу дають на вибір декілька видів зброї, а так як я вже проходив гру аж до моменту битви з павучихою, то я тестував її усю. Вперше я обирав пилу Тесак, і цього разу роблю так само, ба більше, ми пройдемо буквально всю гру з цією зброєю, за деякими маленькими виключеннями, про які я скажу, коли прийде час. Ця зброя з'являлася у всіх рекламних матеріалах до гри не просто так. Ця штука навалює, дай Боже. І хоча шкода від неї не є найвищою в ендгеймі, цього більше ніж достатньо, повірте мені. І далі вибір стає простішим, нам дають вибрати або пістолет, або ручну гармату. Гармата повільна, пістолет швидкий, а так як я люблю парирування у цій грі, я обираю пістолет. Також нам дають записник, який дозволяє нам писати повідомлення іншим гравцям, якщо ми хочемо, скажімо, їх попередити чи щось таке. Доволі корисна штука, якщо чесно, дуже часто користуюсь. Також у сні мисливця можна натрапити на фонтан чи таку ванночку для птахів, наповнену моїми братюнями, яких ми вже бачили раніше. В них ви зможете придбати цілу купу різних речей, які відкриватимуться вам за ходом гри. Цих моторошних чувачків називають посланцями або вісниками сну. Вони шанують і поклоняються таким відважним мисливцям, як ми з вами. Я знаю, що вони лякають багатьох людей, але вони буквально наша найбільша фанбаза у цій грі. І повірте мені, як тільки ви це зрозумієте, вони почнуть ставати трохи милішими у вашій голові. Коли ми закінчуємо розставляти зброю по слотах та починаємо виглядати майже як справжній мисливець, наш хлопець використовує надгробок, щоб перенести себе назад до клініки Йозефки. Це та сама клініка, де ми вперше прокинулися на столі. Як тільки ми з'являємося знову у клініці Йозефки, я вирішив побігти назад у кімнату, де ми прокинулися на столі, але вона зачинена. І якщо уважно роздивитися у скло цих дверей, чи чим це вони забиті, то можна побачити жіноче обличчя та саму жінку, яка стоїть поза цими дверима. Ви на полюванні? Тоді мені дуже шкода, але я не можу відчинити ці двері. Я Йозефка. Пацієнти моєї клініки не повинні наражати себе на зараження. Я знаю, що ви полюєте заради нас, заради нашого міста, але вибачте. Будь ласка, візьміть. Це все, що я можу зробити. Вона дає нам свою кров, і я тут намагався її краще роздивитися, але в мене ні чорта не вийшло. На жаль. А тепер ідіть. І хай полювання буде вдалим. Ви й досі потребуєте чогось? Але мені більше нічого запропонувати. Будь ласка, спробуйте зрозуміти моє становище. Я можу лише молитися за ваше плідне полювання. Але повернемось до перевертня. Причина, чому я казав, що померти від нього це нормально, полягає в тому, що тепер, коли в мене є пила Тесак, цей бій буде виглядати як ізі-пізі лемон-сквізі. Пішов у дупу, песик. По його палаючим очам було видно, що він, падло таке, вібрав в себе наші душі, які у цій грі називаються відлуннями крові. Це така нова фішка у Бладборні, ворог дійсно може їх підібрати, і вам потрібно його вбити, щоб повернути своє відлуння назад. З трупа підбираємо кілька флаконів з кров'ю, ними ми будемо лікуватися впродовж усієї гри, і я висловлю свої думки про цю механіку трохи пізніше. А поки що давайте нарешті покинемо цю довбану клініку та вийдемо подихати свіжим повітрям. Повітря так собі, але ви тільки подивіться на ці краєвиди. Це просто відвал пики. Ну і зацініть пилу Тесак. Просто кайф.
Так чи інакше, ми бачимо, що жителі Ярнаму вже оснащені ефективною зброєю проти звірів, такою як, скажімо, вила чи смолоскипи. Перший офіційний мисливець церкви зцілення на ім'я Людвіг, власне, і є причиною цього. Його вважали захисником місцевих жителів і прикладом для наслідування народу Ярнаму. У той час, як мешканці, очевидно, ніколи не змогли б зрівнятися з силою мисливця, Людвіг хотів тренувати людей так, щоб вони мали хоча б якийсь шанс. Підіймаючись сходами, ми також чуємо прекрасний ASMR Ярнаму. Окей. Далі ми знаходимо свою першу лампу, а також бачимо вікно з червоним ліхтарем, який дає нам сигнал, що ми можемо поговорити з мешканцями всередині. І я хочу познайомити вас з Гілбертом, моїм найкращим другом. Повірте мені, в Bloodborne майже відсутні нормальні люди, і навіть у порівнянні з іншими іграми Міядзакі, тут з цим прям дуже погано. Гілберт, здається, щиро стурбований і каже, що нам, ймовірно, слід піти з міста, оскільки місцеві не дуже раді чужинцям. Що має сенс, адже якщо ви пам'ятаєте, церква зцілення казала всім, що в чумі звірів винуваті саме понаїхавші. Проте Гілберт поводиться дуже чемно, дуже рідкісна людська риса в Ярнамі. У нього також якийсь нездоровий кашель, який, я сподіваюся, не свідчить про щось жахливе в найближчому майбутньому. І перед тим, як піти, ми запитуємо його про бліду кров. Бліда кров, кажеш? Ніколи не чув про таке. Але якщо тебе цікавить кров, варто звернутися до церкви зцілення. Церква володіє всіма знаннями про служіння крові й усіма її різновидами. За долиною на схід від Ярнама розташована місцина церкви зцілення, знана як Соборний район. А глибоко в Соборному районі стоїть старий Великий Собор. Місце народження особливої крові церкви зцілення. Чи то так принаймні кажуть. Дякую, чувак, за те, що дав нам вказівки з приводу того, що робити далі. Одужуй, брате, сподіваюсь, тобі стане легше, а я скоро навідаюсь до тебе ще. І тут нарешті наш мисливець починає нишпорити вулицями центрального Ярнаму, щоб потрапити у той самий Соборний район, де, сподіваюся, ми зможемо дізнатися відповіді про те, що тут в біса відбувається. Попереду знаходимо камінчик, і ви, напевне, думаєте, що просто ще один якийсь непотрібний предмет у грі. Але ні. Я серйозно, ці камінчики є одним із найкращих предметів у грі. Як ви скоро побачите, в Bloodborne вас будуть гвалтувати великими компаніями, а камінчики – це те, як ви можете привернути увагу кожного окремого ворога, щоб вбивати їх поодинці. Дружня порада – ніколи не виходьте з дому без своїх камінчиків. У Bloodborne нам одразу представляють новий стиль гри. Річ у тому, що коли гра тільки вийшла 10 років тому, гравці, які звикли до повільних Dark Souls'ів, були шоковані місцевою швидкістю, до якої потрібно було звикати. Також бачили чувака зі щитом? У Dark Souls'ах ви або парируєте таких, або чекаєте моменту, а тут здатні пробити їхні щити швидкими атаками. Тому Bloodborne – це дуже часто саме про агресію, а не про очікування. Так чи інакше, якщо спуститися вулицею ліворуч, то можна наткнутися на Ката. Це ворог з району, розташованого набагато попереду у цій грі. І тут я хочу показати ще дві унікальні механіки цієї гри. Це дуже важливо. Окей. Перший – це стрільба безпосередньо перед ворожою атакою, щоб парирувати її для дуже сильної контратаки. І другу механіку я не зміг тут показати правильно, але якщо ворог наносить вам шкоду, то у вас є декілька секунд, щоб повернути це здоров'я собі, наносячи шкоду ворогу. Це ще одна механіка, яка заохочує новий агресивний стиль гри Bloodborne. Тож, навіть якщо ви отримуєте шкоду у цій грі, у вас є трохи часу, щоб перейти у наступ. Якщо у вас є яйця, а вже ж. І відкриваємо наш перший шорткат до клініки Йозефки. А потім нас одразу кидають на площу з приблизно 10 людьми, собакою та кількома снайперами, щоб остаточно таке враження відбити у вас бажання грати у цю гру. Як я й казав, тут буде купа ворогів, з якими вам доведеться битися водночас, але якщо грати обережно, що я вам і раджу, то камінчиками можна розібрати всю цю групу хвилин так за 5. До речі, коли будете бігати вулицями, можна побачити декілька ліхтарів, і це значить, що нам можна поговорити з мешканцями всередині. Мене всі люблять! Я трудяга! Я маю 40 років стажу! Я з 13 років працюю! З 13 років! Я гній! Я худобу! Я на тракторі в колоспі робив! А людей хто бив? Оу. Чи хочу я знати, що там? Ні.
Але нам доведеться. Знайомтеся, це велетні з цеглиною, якою вони хочуть набити вам пику. І хоча цих ворогів досить багато, з них постійно падають пляшечки з кров'ю, та вони чудово підходять для практики парирування, оскільки мають багато повільних атак. О, а ще є ворони. Вони настільки жирні від того, що поїдали трупи людей, що навіть не можуть нормально літати, і тому повзають вулицями у пошуках їжі. А ще ці падли дуже люблять робити засідки, тож дивіться під ноги уважніше. Ще трохи попереду нас чекають срані песики, які, до речі, отримали підвищення у цій грі. Собаки є класичним ворогом в іграх Міядзакі, які, здається, з часом стають все більш і більш кенсерними. А у Bloodborne я прям шкірою бляха відчув, що місцеві песики перетворилися в хаотичний набір рухів, які спалять вам не одну нервову клітину. Максимально обережно з цими потворами. Я серйозно. Також, якщо підійти до воріт, можна почути дивну музику, але про неї трішечки пізніше. Снайпери у цій грі теж знаходяться з песиками в одному бляха-човні. Вони завдають шаленої шкоди на відстані, і їхні гвинтівки буквально забирають половину вашого здоров'я, тож краще не потрапляти під кулі. Піднявшись на міст, ми бачимо двох перевертнів, які патрулюють місцевість, охороняючи шорткат до нашої лампи. І тут ви можете використати камінчики, але я раджу просто пробігти повз них та відкрити срані двері, бо бігти ще раз через площу прям дуже не хочеться. І так, будьте обережні, бо тут у тінях ховаються паскуди, які можуть вам напхати прямо у спину. До речі, це чудове місце для фарму куль та пляшечок здоров'я, бо ці два перевертні, вони занадто жирні, щоб залізти у ці двері. Пам'ятай, глядаче, наш мозок – це те, що відрізняє нас від звірів. Просто подивіться, які вони тупі. Внизу на першому поверсі ми помітимо лут біля старого діда на інвалідному візку і без зайвих вагань вбиваємо його. Мем зі стрімів про «побив діда» офіційно вважаю виконаним. І поки ви думаєте, нащо я вбив старого діда у візку, то повірте, у цій грі ми будемо робити набагато більш схиблені вчинки, ніж вбивство старого інваліда. Також біля діда є записка, в якій написано наступне: коли почалося полювання, церква зцілення покинула нас, заблокувавши великий міст до Соборного району, поки старий Ярнам згорів дотла тієї місячної ночі. Що натякає нам на те, що колись цей міст з песиками з'єднував центральний Ярнам з Соборним районом, але потім цей прохід навмисно закрили. І перед тим, як ми позбудемося цього одягу, який більше схожий на піжаму, та почати шукати відповіді на дійсно серйозні питання, я маю трохи поговорити про флакони з кров'ю, бо вони теж стали особливістю Bloodborne. За великим рахунком ви маєте необмежену кількість ліків, бо кожен ворог має шанси дропнути 1 чи 2 пляшечки ліків після смерті, що приємно, коли проходиш локацію. О, ще один шорткат. Але якщо ви застрягли на якомусь босі і він з'їв усі ваші хілки, це стає супер неприємною роботою, адже вам треба зупинятися, кудись бігти та знову фармити пляшечки. Таким чином, у цієї механіки є плюси і мінуси, але давайте нарешті візьмемося за пошуки нормального вбрання для нашого мисливця, бо я вже, бляха, не можу дивитися на ці довбані штанці. Неподалік від місця, де ми перехитрили та вбили тих дурних перевертнів, є ціла купа діжок, які практично благають про те, щоб ви їх розбили. Зробивши це, ми отримуємо не тільки насолоду від руйнування, але й шлях до каналізаційної системи Ярнаму. І тут внизу живуть ярнамці, які виглядають набагато ближче до звіроподібних монстрів, ніж ті, що знаходяться на горі. Однак справа не тільки в їхньому зовнішньому вигляді. Ці чуваки мають більше здоров'я і б'ють набагато сильніше. Але дохнуть від парирування вони настільки ж приємно, як і решта. Hello, darkness, my old friend. І фак! Довбані щури теж тут. Ще більші та огидніші, ніж в інших іграх Міядзакі. І ось нарешті ми дістаємося своєї цілі, але її охороняє ще один місцевий алкаш-єгер. А що це означає? Правильно, парируй, хлопче. Кайф. Як же це приємно. Він не подох, лол. Нарешті наш мисливець виглядає як людина. Я час від часу буду змінювати вбрання, але більшість гри намагатимусь бігати саме у цьому сеті, бо він, надто крутий. Тепер з нашою новою стильною уніформою ми нарешті готові розпочати свій шлях до перших босів центрального Ярнаму.
Однак перед тим, на виході з каналізації, ми зустрічаємо ворогів, відомих просто як гнилі трупи. Доволі влучна назва, маю погодитись. І хоча може здатися, що це звичайні вороги, я хочу зазначити, що з них інколи випадають мітки мисливця. Цей предмет є еквівалентом кістки повернення з Dark Souls, яка повертає вас до останнього ліхтаря. З цього випливає, що принаймні деякі з цих огидних створінь швидше за все колись теж були мисливцями. Саме час для камінчиків. Що це в біса? Ну нахер. Вилізаючи з каналізації, ми натикаємося на ті самі ворота та музику. Прийшов час познайомитись з іншою мешканкою Ярнаму, і не будь-якою мешканкою, а маленькою дівчинкою у цій пекельній дірі. Вона впізнає нас як мисливця через те, що від нас тхне кров'ю. Вона каже, що її батько також мисливець, який зараз на полюванні. А мати дівчинки пішла його шукати, залишивши доньку саму вдома в такі непрості часи. Вона якраз і просить нас знайти її мати. Оскільки наш мисливець не кончений покидьок, він звичайно погоджується їй допомогти. Справді? О, дякую вам. У моєї матусі є брошка з червоним каменем. Вона така велика і гарна. Ви її точно не пропустите. Ой, я ж ледь не забула. Якщо знайдете маму, передайте їй цю музичну скриньку. Вона грає одну з улюблених татусових мелодій. А коли тато забуває про нас, ми вмикаємо її. І він згадує. Мама така безглузда, побігла геть без неї. Отже, у її батька є якісь проблеми з пам'яттю, і ця крихітна музична скринька допомагає йому згадати їх. Якщо прочитати опис музичної скриньки, то там написано, що її батьків звуть Гаскоїн та Віола. Але у нас є ще одна людина, з якою варто зустрітися. На шляху до цієї людини я зустрічаю песика, який гавкає на зачинені двері. О, ти ж мисливець, так? Ну тоді... Знаєш якісь безпечні місця? Та чула я. Засісти вдома не завжди рятує. Але якби ви, мисливці, частіше піднімали свої дупи та працювали, ми б взагалі в це лайно не вляпалися. Ви зобов'язані допомагати нам, ясно? То що, скажеш мені чи ні? Доволі мила бабця, але зараз ми не маємо що їй відповісти. Ось ми і наближаємося до чергового персонажа цієї гри. Власне, це соратниця мисливця Ейлін на прізвисько Ворона. Така собі буркотлива жіночка, але ви будете здивовані її історією. А, то ти мисливець, так? Та ще й чужинець? У яку ж халепу ти втрапив. І саме цієї ночі, з-поміж усіх можливих. Ще одна з наших небагатьох подруг у цій грі, і не звертайте уваги на її трохи відсторонену поведінку в порівнянні з Гілбертом. Вона розповідає нам, що людей у цьому місті не залишилося і що нам потрібно готуватися до гіршого. Вона також дарує нам круте емоджі без будь-яких батлпасів. Це раніше вміли ігри робити. Також під час розкрадання місцевих вулиць наш мисливець встиг зібрати якесь знання безумця. Якщо ви помітили, я ще жодного разу не підвищував рівень, і це тому, що вимога полягає в тому, щоб мати хоча б одне прозріння, це ось це око праворуч вгорі. Ви можете або знайти знання безумця та потім поглинути його, як це зроблю я, або ви маєте зустріти будь-кого з босів. Вбивати їх, до речі, не обов'язково, ви отримаєте прозріння навіть просто за погляд на них. Але перш ніж ми будемо бити босів, варто піднятися ось цією драбиною та відкрити один з найважливіших шорткатів у цій локації. Таким чином, діставшись до ліхтаря, поглинаємо 2 знання безумця та повертаємося до сну мисливця. Прокинувшись у вісні, як би дивно це не звучало, ми бачимо ляльку, яка стоїть як звичайна людина. Вітаю, добрий мисливцю. Я лялька. І в цьому сні я тут, щоб піклуватися про тебе.
О, це так мило. Давайте подякуємо прозрінню. Вона каже нам, що вона тут, щоб допомогти нам, розподіляючи відлуння крові, які ми всмоктуємо з вбитих ворогів. І я обожнюю цю ляльку. Чорт забирай, вона дійсно всім серцем на нашому боці, і хоча на даний момент вона здається беземоційною, з нею є багато історій, які потрібно буде розкрити в міру нашого проходження. Якщо поговорити з нею ще трохи, вона розповість про вісників сну, про яких я розповідав вам раніше. Але що важливіше, вона розповідає про ще одного чоловіка у сні мисливця на ім'я Герман. Чи розмовляв ти із Германом? Колись давно він був мисливцем, та тепер лиш наставник. У цьому сновидному світі він ніби прихований, майже невидимий. І все ж він залишається тут, у цьому сні. Така його доля. Цікаво. Ми тим часом прямуємо всередину будинку, щоб зустрітися з самим Германом. Ага, то ти, мабуть, новий мисливець. Ласкаво просимо до сну мисливця. Це буде твій дім. Принаймні на якийсь час. Далі він розповідає про те, що ця майстерня була місцем, де мисливці використовували кров для покращення своєї зброї та плоті, але в цілому він виглядає як досить привітний та трохи дивакуватий дідусь. Але не ламай собі голову. Просто вийди і прибий кількох звірів. Це ж для твого ж блага. Розумієш, це саме те, чим займаються мисливці. Ти звикнеш. Тепер інструментів у нас значно менше, ніж було колись, але ти можеш користуватися всім, що знайдеш. Навіть лялькою, якщо тобі того забажається. Ей, це ж моя улюблена, про кого ти кажеш, паскуда. Але так чи інакше, в той час, як Людвіг був першим офіційним мисливцем церкви зцілення, Герман був справжнім першим мисливцем. І мало того, його одяг і стиль бою – це те, що надихало всіх майбутніх мисливців. Ідея носити дуже легкі обладунки пов'язана з грубою силою звірів. Вони могли розтрощити будь-які обладунки, і тому Герман вирішив віддати перевагу спритності, бо міцність обладунків не має жодного сенсу. Логічно, і за збігом обставин це ще й виглядає неабияк круто. Коротше кажучи, це в буквальному сенсі перший мисливець з усіх. Тупо бог. Однак у полюванні він більше участі не бере, він виступає лише радником для таких мисливців, як ми. І тепер, коли ми познайомилися з мешканцями сну мисливця, я хочу зазначити, наскільки дивним насправді є це місце. Спочатку ви можете подумати, що це якийсь світ снів у вашій голові, але чому тоді перший мисливець з усіх людей живе в цьому маленькому містечку разом з дивною лялькою, яку він сам створив? А якщо це якась база для мисливців, то де в біса інші мисливці? Чому ми тут одні? Наприклад, чому Ейлін тут немає? Звичайно, ці відповіді ми отримаємо пізніше, я просто хочу зазначити, наскільки загадковим є це місце на даний момент гри. Коротше, я вже відчуваю, що ви втомилися від балаканини, тож ходімо розберемося з цим довбаним крикуном, та й Герман теж нас до цього заохотив. Так, діарея може бути дуже болючою, друже, я розумію. Перший бос насправді абсолютно не обов'язковий, однак, як я вже і казав, я буду вбивати всіх босів у цьому відео. Також доволі кріпово бігати навколо, знаючи, що поряд сидить церковне чудовище. Але найголовніше, вбивши його, він нарешті бляха заткнеться. Отже, повернувшись на міст з перевертнями, ми наближаємось до нашого першого боса гри. Одразу кидаю в нього... З першої спроби влучає в нього баночкою з олією, яку наздоганяє коктейль Молотова. Таким чином він наносить подвійну шкоду. До речі, його в принципі можна закидати коктейлями і винести в нього буквально половину ХП. Як ви вже зрозуміли, цей монстр доволі вразливий до вогню і до нашої пили тисака, до речі, теж. Деякі боси в Bloodborne напрочуд спрощують мою працю з пояснення лору цієї гри, тому що деякі з них буквально просто звірі. Церковне чудовище якраз і є одним з таких. Він не має якихось відомих мені описів у лорі, але про природу його трансформації однозначно варто поговорити.
Зі значка мисливця за мечами, який з нього падає, ми можемо дізнатися, що за іронією саме священнослужителі церкви зцілення перетворювалися на найогидніших монстрів. І тут можна згадати Людвіга, він також був священнослужителем, що змушує нас задуматися, чи не траплялося щось подібне із ним також. Взагалі цей бос – це саме те, чого можна очікувати від першого боса гри. Він не надто жорсткий, але обов'язково вас вб'є, якщо ви не будете обережні. Я добив його тупо заклікуючи тесаком по сраці, і на тому його життя закінчилося. Тепер, коли його істеричний вереск зник, я починаю за ним сумувати. У будь-якому випадку, коли ми повертаємося до сну мисливця, щоб підвищити рівень, можна помітити, що лялька не там, де вона зазвичай стоїть. У багатьох випадках цього може не статися, лялька може просто спати або стояти там, де й була, але іноді її бачать на колінах біля надгробка з іншого виходу з будинка. Ну і як ви вже зрозуміли, це далеко не випадковість. Цей надгробок стане дуже важливим пізніше у грі. Також у цьому проходженні це єдиний раз, коли я застав Германа сплячим. Потім я намагався зустріти його сплячим ще багато разів, бо у сні він говорить певні речі, які я хотів би вам показати, але жодного разу зробити цього не вдалося. Можливо, через оце? Якого біса він просто зник? Він що, не справжній, він примара? Якого хера тут відбувається? Але про це поговоримо пізніше. До речі, якщо вдарити ляльку, вона нікуди не зникне. Але робити я цього вже ж не буду. І оскільки наш мисливець вже повністю вичистив центральний ярнам, він йде прямісінько в обійми до наступного боса. Для цього ми використовуємо той шорткат, який відкрили раніше. І зараз я хочу вас познайомити з класичною кулею смерті з ігор Міядзакі. З кулею з ігор Міядзакі. Катись! Катись, падло! Якого... Що відбувається? Нарешті! Дякую. А ось вам ще один приклад абсолютно нової механіки цієї гри. Річ у тому, що парирування не єдиний варіант приголомшити ворога та завдати йому критичної шкоди. Ви також можете використовувати заряджену R2 атаку у спину, таким чином збивши їх з ніг. Тому так, однозначно варто підкрадатися до деяких сильніших ворогів, з якими вам доведеться мати справу, та встромляти їм пилу у сраку. До речі, тут є ще одне місце, яке я хочу вам показати. Свинюшка! Вона і тут є. Якщо пам'ятаєте, перед тим ми бачили цю свиню у тунелі, а зараз ми підкралися до неї ззаду. І... Так, брудна робота вона така, але на цьому її доля не закінчилася. Зараз на її трупі нічого немає, але поряд ми знаходимо значок мисливця з пилою. Цей значок дозволить нам купувати нові речі у наших братюнь у сні мисливця. Але менше з тим, ми вже прибули до нашої цілі. Всюди одні лише звірі. Ти станеш одним із них рано чи пізно. Отець Гаскоїн. І так, це той самий Гаскоїн з опису музичної скриньки, яку нам дала дівчинка. Так що, ми маємо вбити її тата. Титул отця, однак, вказує на те, що він був священнослужителем, причому, скоріш за все, з іншої країни, оскільки церква зцілення не використовує цей титул у своїх обрядах.
Чому він приєднався до церкви зцілення, спитаєте ви? А хто його знає? Можливо, комусь у його сім'ї потрібно було використати ритуал служіння крові, або, оскільки він був священнослужителем, не буде перебільшенням подумати, що його надихнули святі лицарі Людвіга, які широко відомі своїми заслугами. Однак, коли ми зустрічаємося з ним, він явно не при здоровому глузді, кажучи нам, що з часом ми перетворимося на звіра, як і всі інші. Він просто хоче заощадити наш час і вбити нас прямо зараз. Протягом усього поєдинку з його балаканини стає зрозуміло, що його кровожерливість стає все гірше і гірше, поки ми не побачимо перетворення у звіра на власні очі. І якщо згадати те, що його донька сказала нашому мисливцю, що музична скринька змусить його згадати про них, давайте спробуємо. І дійсно, можна побачити, як він бореться з самим собою за контроль, даючи зрозуміти, що десь всередині нього все ще залишається частина людини. Але це тимчасово, оскільки незабаром звірині інстинкти дають про себе знати, і він втрачає людяність остаточно. Все, що нам залишається зробити, це звільнити його від того, ким він став. І якщо уважно його слухати, коли він помирає, то можна почути наступне. Forgive me, пробач мене. Ви чули? Здається, його людська частина все ж таки перед смертю взяла гору. Та перш ніж ми покинемо цей район, ми знаходимо поруч на даху труп жінки, яка тримає в руках червону брошку, прикрашену коштовним камінням. У моєї матусі є брошка з червоним каменем. Вона така велика і гарна. Фак. Отже, тут сталося одне з трьох. Перше, що спадає на думку, це те, що Віола нарешті знайшла Гаскоїна, але на той момент йому вже було важко згадати свою сім'ю. Тож, коли вона знайшла його під час полювання, він уже був сп'янілий від крові і не міг її впізнати. Тому, сам того не усвідомлюючи, він вбив кохання всього свого життя. І незабаром з'являємося ми і стаємо свідками того, як він завершує своє перетворення на звіра. А його останні слова з благанням про прощення – це не для нас, а для його дружини. Другий варіант полягає в тому, що Віола була вбита монстрами на кладовищі, і звірі, яких він різав, як тільки ми війшли, були тими, хто її вбив, і від того він з'їхав з розуму. Третій варіант полягає у тому, що він давно зійшов із розуму і почав вважати і нас, і свою дружину, і дітей тими, хто у будь-якому випадку стане монстром. І за його логікою він просто вбиває всіх, вважаючи, що таким чином позбавляє їх жахливого майбутнього. Я вам так скажу, деякі речі у цій грі дуже часто відкриті для інтерпретацій і не прописані у жодному підручнику чи гайді, тому якщо ви маєте свої думки, пишіть їх у коментарях. У будь-якому випадку одне можна сказати точно. Віола, якого хера ти залишила свою доньку саму вдома у такий час? Що в біса з тобою не так? А, є ще одна дрібниця, про яку я хочу поговорити. В альфа-версії Bloodborne, коли Гаскоїн вбиває гравця, він говорить: «Хвора істота, нехай ти спочинеш з миром, Умбаса». Слово Умбаса насправді є терміном, який використовується священнослужителями в грі Demon's Souls. Це щось схоже на місцевий амінь. І хоча це зрештою було видалено з гри і не є каноном, за оригінальним задумом це мав би бути один і той самий всесвіт. А з огляду на те, що в описах предметів невиразно йдеться про те, що Гаскоїн приїхав у Ярнам з далекого краю, я думаю, що це точно натякає на те, що він з королевства Болетарії. Доволі круто, еге ж? Так чи інакше, продовжуючи свій шлях повз цвинтар, ми почнемо пробиратися до того самого соборного округу. Пізніше ми будемо робити неймовірно огидні речі в цій кімнаті з водою. Просто повірте мені на слово. Також, піднявшись нагору, ми потрапляємо у бібліотеку каплиці Едона, і одразу на столі наш мисливець помічає записку. У ній написано наступне. Павучиха з Бюргенверту приховує всілякі ритуали і віддаляє нас від нашого втраченого наставника. Яка жахлива ганьба, від цього моя голова починає неконтрольовано тремтіти. Що ти, бляха, верзеш? Яка павучиха? Що тут, сука, відбувається? Але про все по порядку. Ми нарешті дісталися до нашої наступної області. А ось ця катсцена фактично сигналізує про першу зміну місячного циклу у грі. Тепер в нас вже не вечір, а захід сонця.
І перш ніж ми перейдемо до дослідження локації, давайте поговоримо про ось цього хлопця у куточку. Навіть не думайте казати погане про мого кента, мешканця каплиці Едон. О, ти, мабуть, мисливець. Дуже шкода, пахощі ладану, мабуть, перебили твій запах. Добре, добре. Я давно чекав на когось із вашого братства. Так, мій кент трішечки дивакуватий та виглядає як монстр, але у нього добре серце, я вас запевняю. Як ви могли здогадатися з назви, це каплиця Едон, і це одне з 2 місць, куди ми можемо відправити людей, які шукають безпеки. А саме ім'я Едон стане дуже важливим у майбутньому, тому тримайте його у голові. Я вже згадував про місячний цикл. Так ось, у цій грі є кілька тригерів, які просувають ніч вперед. Взагалі, коли граєш у гру вперше, то не замислюєшся про те, скільки часу проходить вся ця подорож мисливця. І одна з найкрутіших деталей Bloodborne полягає в тому, що гра відбувається протягом всього однієї довгої ночі. Ось ця перша зміна у часі не передбачає багато змін у навколишньому середовищі, але майбутні подібні переходи кардинально змінюватимуть стан речей у світі. У будь-якому разі ми маємо повернутися у сон мисливця та поговорити з Германом. Так, скільки б ви його не били, він все одно з'явиться. І цього разу Герман підказує нам нашу наступну ціль. Місяць так близько. Сьогодні на тебе чекає довге полювання. Якщо звірі здаватимуться надто великими і загрожуватимуть зламати твій дух, шукай священну чашу, як робив кожен мисливець до тебе. Священна чаша відкриє гробницю боїв, де мисливці причащаються у спільноті. Але це ще не все. Більшість священних чаш лежать глибоко в гробницях богів. А небагато з тих, що опинилися на поверхні, знову були втрачені людьми. Та якщо старі байки мисливців правдиві, одна зі священних чаш і досі шанується у селищі в долині. Але те містечко тепер у безладі. Його спалили й покинули, злякавшись пошесті. І нині воно належить лише звірам. Хіба ж не ідеальне місце для мисливця, чи не так? Так. Фак. Герман розповідає, що існують якісь святі чаші, які відкриють нам гробниці богів. Вибачте, що, бляха? Проте не хвилюйтеся, ми доберемося і до них. Одну з таких чаш ми можемо знайти в селищі в долині, також відомому як Старий Ярнам, який зараз нібито повністю переповнений звірами. Так, саме про це місце ми читали у листі біля мертвого інваліда у візку. Але перш ніж ми це зробимо, у нас є кілька квестів NPC, які потрібно виконати. Наприклад, повідомити маленькій дівчинці, що її батьки бляха мертві. Але перед тим я вирішив навідатись до Йозефки. Мені стало цікаво, що вона може сказати нового після того, як відбувся часовий зсув. О, привіт. Чудово. Дозволь попросити тебе про одну невелику послугу. Ти ж скоро йдеш на полювання, так? Тож, якщо натрапиш на виживших, скажи їм, щоб вони шукали клініку Йозефки. Згідно з даною мною клятвою Гіппократа, якщо вони ще люди, я про них подбаю, можливо, навіть вилікую. Цю недугу цих звірів боятися не варто. Цієї ночі буде довге полювання. Можливо, я й замкнена тут, але мушу хоч якось допомогти. Я навіть запропоную винагороду за твою співпрацю. Спокусливо? Тепер вона просить нас відправити тих, хто вижив сюди, заради безпеки. Це дуже схоже на нашого кента з каплиці Едон. Але стривайте, хіба вона не казала нам раніше, що не хоче ризикувати, впускаючи сторонніх людей, які могли б заразити її пацієнтів? Вона була доволі впертою в цьому питанні, а зараз вона звучить трохи суперечливо. Те, що вона говорить, звучить чудово на папері, але відчувається трохи не так.
Скажу так, коли я грав у цю гру вперше, я не помітив цієї зміни в її поведінці, просто не звернув на це увагу, але зараз я такої помилки не зроблю. Я вже вирішив, що Кентюлі з каплиці Едон я довірю своє життя і життя всіх інших, кого знайду на своєму шляху. А Йозефка нехай шукає виживших сама. Після Йозефки я вирішив навідатися до мого найкращого друга Гілберта. Не турбуйся про мене. Боюся, тепер я мало чим можу допомогти. Але перед тим, як я... Візьми це. Я не мав із нього користі, але, можливо, ти матимеш. Та хвороба, що мене вразила, є невиліковною, але це місто дало мені надію. Їхня дивна кров дала мені час. Я був надзвичайно щасливим. Неушкоджений пошестю звірів, я навіть зможу померти людиною. Гілберте, чувак, ні. Я знайду тобі ліки, я обіцяю. Дякую за подарунок, але спробуй мед та лимон. Кажуть, воно допомагає для горла. Він також дає нам вогнемет, і якщо ви достатньо божевільні, щоб створити білд на Аркейн, це ваш вибір на ранньому етапі гри. І далі йде частина, якої ми всі так боялися. Існують різні розв'язки історії маленької дівчинки, і вам потрібно самому обрати те, як з цим впоратися. Якщо вона думає, що її батьки живі, вона рано чи пізно може піти на їхні пошуки. Тому я вирішив подарувати їй брошку і розповісти правду про те, що сталося. Вітаю, пане мисливцю. Ви все ще не знайшли мою маму. Пане мисливцю, це справді була вона. Мамо, мамо, не лишай мене саму. Фак. І вона, як не дивно, спустошена і буде плакати щоразу, коли ми спробуємо з нею поговорити. Це жорстокий світ, і все, що ми можемо зробити, це сподіватися, що вона якимось чином зможе пережити цю ніч. Ну і пам'ятаєте стару бабцю, на двері якої лаяв песик? Хоча вона і звучить як стара сука, але я теж був би в гімняному настрої, якби жив у такому місці, тому допомагаємо їй також. Або якщо вона вам не подобається, завжди можна відправити її до клініки Йозефки. Використовую мітку мисливця та перезавантажую локацію. Я хочу повернутися до маленької дівчинки та подивитися, чи вона взагалі вдома. І ні, вона не вдома. Щоб дізнатися, де дівчинка і що з нею сталося, нам варто навідатися до свинюки-людожера у каналізації та ще раз встромити йому у сраку пилу тисак. І коли він це зробив, на трупі свині наш мисливець знаходить маленьку білу стрічку, залиту кров'ю. Таку саму стрічку, яку носила б будь-яка маленька дівчинка. Фак. Я сподівався, що вона не покине свій безпечний дім та не піде на пошуки своїх батьків, але очевидно, що це була погана ідея. І хоча ми не можемо повернутися у минуле та виправити свої помилки, ми можемо встромляти пилу тисак у сраку цієї свині безкінечну кількість разів, якщо дуже хочеться помститися. Але є і плюси. Стара жінка все ж таки дісталася до каплиці Едону. О ні, я не забула. Думаєш, я тобі чимось завдячую? Ха-ха, а ти жартівник. Весь цей безлад, у якому опинився Ярнам, усе через вас, метушливих понаїхавших. Наша кров зіпсована, отруєна вашою породою. Не підходь до мене. Знаю я таких, як ти. Цікаво, як ця чудова жінка дійшла сюди сама вулицями з монстрами. В мене таке враження, що навіть монстри обожнюють її чудесний характер та пропускають її вперед. Але у будь-якому випадку ласкаво прошу до Соборного округу. І якщо придивитися вдалину, можна побачити той самий грандіозний собор, про який нам розповідав Гілберт. Отже, це і є наша мета – піти у той собор та дізнатися, що всередині. Але ні.
Bloodborne, якщо не відхилятися від основного квесту, є доволі лінійною та короткою грою, ніж всі інші ігри Souls. І якщо просто йти вперед, то можна пропустити буквально всі найцікавіші деталі цього всесвіту та персонажів, які його наповнюють. Якщо пам'ятаєте, Герман розповідав нам про святу чашу в долині, яка була закрита місцевими через пошесть звірів. Саме туди ми і підемо у першу чергу. Але перед тим я хочу трохи побігати соборним округом та познайомити вас з новим ворогом. Вони високі, бліді та кріпові, а ще їх надзвичайно легко парирувати, і якби у нашого мисливця було 15 прозріння, вони виглядали б ще більш кріпово. До речі, їхнє походження також досить цікаве, але щоб отримати додаткові відповіді про це, нам спочатку треба отримати ту саму святу чашу в старому Ярнамі. Перш ніж я туди полізу, 2 швидкі зупинки. Спочатку мені треба підібрати ще один сет для колекції, бо Fashion Souls ніхто не відміняв. Що це, бляха, було? Чорна діра? Мисливець дивиться навколо, але не бачить нічого незвичайного. Лише кількість кривавих плям натякає йому на щось погане. Якщо коротко, то 10 прозріння недостатньо, щоб пояснити це божевілля, тому поки що ми продовжуємо рухатись далі. Відкривши шлях вниз до старого Ярнаму, який був запечатаний місцевими, щоб хвороба не розповзалася далі, ми натрапляємо на чергового персонажа цієї гри. Насправді це ще один мисливець, тільки він підпорядкований церкві зцілення. Ти мисливець, чи не так? Я так і знав. Сам починав точно так само. О, пробач. Дозволь представитися. Мене звати Альфред, учень майстра Логаріуса, мисливець на мерзенокровних. То що скажеш? Хоч наша здобич і різна, та ми обоє мисливці. Чому б нам не співпрацювати та не поділитися тим, що ми дізналися? Господи, нормальна людина і навіть не божевільна. Але від свого тейку про те, що тут відсутні нормальні люди, я все ще не відмовлюсь. Потім зрозумієте чому. Тут Альфред насправді пропонує надати нам деяку важливу інформацію про 2 найважливіші фракції у грі – церкву зцілення та вчених з Бюргенверта. Він не знає багато про внутрішню кухню самої церкви, тому більш-менш розповідає нам те саме, що вже розказав нам наш братюня Гілберт. Про те, що, скоріш за все, саме у соборі ми знайдемо відповіді на свої питання, а оскільки я ще не згадував про Бюргенверт, то... Бюргенверт – давній осередок знань. А гробниця богів, викопана під самим Ярнамом, має бути знайома кожному мисливцю. Колись група молодих учених із Бюргенверту відкрила дивне священне середовище глибоко під землею. Це відкриття призвело до заснування церкви зцілення та початку служіння крові. У цьому сенсі все священне в Ярнамі бере свій початок із Бюргенверту. Але нині колегія лежить глибоко в заплутаному лісі, занедбана і напівзруйнована. Ба більше, церква зцілення оголосила Бюргенверт забороненою територією. Незрозуміло, скільки вчених там ще живе. Але лише вони знають пароль, що дозволяє пройти крізь ворота. Тож, ніфіга собі, це доволі багато інформації, яку треба перетравити. Тож, давайте розберемо це дорогою до старого Ярнаму. Ну і подякуємо нашому братові-мисливцю Альфреду за інформацію. Підіб'ємо підсумки. Бюргенверт був домом для найрозумніших вчених у Ярнамі, а сам коледж і досі розташований глибоко всередині лісу, хоча і занедбаний. Герман сказав, що таємнича гробниця богів знаходиться глибоко під Ярнамом. І виходить, що саме під Ярнамом група вчених Бюргенверта відкрила джерело знань, яке призвело до започаткування зцілення кров'ю. Альфред навіть сказав, що все священне в Ярнамі можна простежити до Бюргенверта. Таким чином, церква зцілення, схоже, зобов'язана самим своїм існуванням саме коледжу. Коротше кажучи, якщо і існує місце, де можна було б знайти відповіді, то це точно Бюргенверт. Однак, як не дивно, Альфред також згадав, що церква зцілення з тих пір називає коледж забороненою землею.
тому там або занадто небезпечно, або вони відчайдушно намагаються приховати правду про зцілення кров'ю, щоб та не вийшла назовні. Безумовно, місце, яке ми дуже хочемо з вами дослідити, але поки що шлях туди для нас закритий, бо ми не знаємо пароль. Нарешті з підсумками закінчили. Тепер прийшов час старого Ярнаму. На воротах у локацію мисливець бачить записку. В ній написано про те, що місто занедбане і мисливці тут не потрібні. Але коли в біса якийсь папірець нас зупиняв, ми йдемо туди без запрошення. Гей там, мисливцю. Хіба ти не бачив попередження? Розвертайся негайно. Старий Ярнам, спалений і покинутий людьми, тепер належить лише звірам. Вони не чинять зла тим, хто залишився на горі. Повертайся назад. Інакше мисливець сам стане здобиччю. Ніхіра собі у вас тут затишно. Прям захотілося сісти та зробити пікнік. Так чи інакше, голос, який ви чули, це мисливець на ім'я Джура. І він нам розповідає, що звірі – це насправді люди, і вони не винуваті в тому, ким вони стали. Він закликає нас розвернутися, інакше мисливець сам стане здобиччю. Це ми ще побачимо. Загалом ця місцевість має велику історію. Вона якимось чином є ще навіть більшою та бруднішою дірою, ніж центральний Ярнам. Єдині люди, які залишилися тут, це мисливці, оскільки, як нам розповіли Герман, Альфред та відповідно Джура, всі інші тут вже перетворилися на звірів. Можна помітити, що звірі тут виглядають інакше, ніж ті, до яких ми звикли. Ба більше, вони лякаються смолоскипів та вогню, і на те є дуже сумна причина. Те, що вони виглядають інакше, теж не випадковість. Річ у тому, що на ранніх етапах, до того, як церква зцілення ввела правила відбору, про які я розповідав на початку, процедура зцілення кров'ю була набагато поширенішою, особливо для жителів Старого Ярнаму, прямо тут, на цих вулицях. Уявіть собі, що ліки від усіх хвороб стають доступними усім бажаючим, і а вже ж всі побіжуть їх приймати, інколи навіть просто для того, щоб спробувати ліки на смак. Так городяни Старого Ярнаму пристрастилися до крові та першими сп'яніли від неї. І так, вони буквально робили з неї довбані коктейлі, які ми будемо використовувати не один раз за це проходження. Так, місцеві мешканці не зовсім відповідально використовували цілющу кров. Самі винуваті, скажете ви. Але їх важко судити, бо на той момент вони й гадки не мали про, скажімо так, побічні ефекти, пов'язані з цим, бо церква вже ж нічого їм не сказала. Тому, коли почала поширюватися кров'яна хвороба, відома як попеляста кров, вони були приречені. Церква зцілення побачила, що попеляста кров, як хвороба, почала ширитися по всьому Старому Ярнаму. Ви можете побачити її отруйну дію на собі, якщо вас вдарять місцеві вороги, оскільки всі вони завдають шкоди отрутою. Їхні імена також підтверджують цю теорію, оскільки ці монстри офіційно називаються озвірілими пацієнтами. Також, якщо почитати опис проти отрути, то можна побачити, що попеляста кров ще й поширювала собою чуму звірів. Тож спочатку цю попелясту хворобу крові лікували протиотрутою, але вона надавала лише короткочасне полегшення. Врешті-решт, проблема стала настільки серйозною, що церква зцілення вирішила відрізати сотні, якщо не тисячі своїх послідовників зі Старого Ярнаму від решти міста і спалити це місце дотла. І саме тому деякі звірі тут лякаються вогню від нашого смолоскипа. О, і так, до речі, у Джури є довбаний бляха-кулемет Гатлінга, якщо ви не помітили. Також тут можна побачити членів мисливської майстерні під назвою «Порохові бочки». Наш друг Джура якраз з таких. Річ у тому, що мисливці не об'єднані однією конкретною групою, є декілька різних майстерень зі своїми цілями та ідеалами. Ось ця майстерня порохових бочок була визнана церквою зцілення єретичною, оскільки вони, схоже, робили з полювання буквально спорт, як між Гімлі та Леголасом з Володаря Перснів. З їхнього значка мисливця видно, що якщо зброя не херачить як чорт, то нащо воно взагалі треба? Мені вже подобаються ці чуваки. Саме пороховим бочкам було доручено спалити та знищити усіх хворих у Старому Ярнамі. Однак отрута та той факт, що місцеві звірі були більш заразними, ніж зазвичай, зробили цю задачу набагато більш небезпечною, ніж очікувалось. Практично кожен з членів майстерні порохових бочок був або знищений, або перетворений на звіра.
Ну а вже ж за винятком Джури та його пруткого приятеля, які оселилися у цьому місці. Врешті-решт, у якийсь момент Джура та вцілілі члені бочок почали розуміти всю істину того, що тут сталося. Це місце наповнювалося тими, хто був хворий від крові, яку церква зцілення роздавала тільки для того, щоб потім повністю від них відвернутися. Церковники вирішили, що для блага всього Ярнаму та, що найважливіше для їхньої власної репутації, єдиним рішенням було відрізати це місце від решти та знищити тут усіх. І хоча у них не було ліків від цієї хвороби чи чогось подібного, просто уявіть собі всю жорстокість цього вчинка. Вони кидали лікарні, заповнені пацієнтами, зачиняли аптеки, кидали на призволяще дітей та жінок, яких наступного ранку поїдав їхній власний батько. Це було просто суцільне пекло. Ну і як ви розумієте, навіть для такого завзятого мисливця порохових бочок, як Джура, це було занадто. Тому він і вцілілі члени майстерні відмовилися від своїх обітниць мисливця і знайшли для себе нову мету, а саме захищати звірів, що залишилися тут. Джура та решта вважають, що вони не становлять загрози для решти Ярнаму. Ну а так як ми вбивали звірів до цього моменту, нас вже внесли до списку винищення Джури. До речі, зацініть, як прикольно вийшло вбити кінта Джури, просто затиснувши його у куті, і він взагалі не міг атакувати, нічого не міг робити, просто помер і все. А сам Джура, я вам маю зізнатися, є дуже складним ворогом, який обов'язково наб'є вам пику, якщо ви будете необережні. Однак є хитрість, на яку ви можете піти, щоб вбити його дуже швидко. Як тільки ви дістанетеся до вершини драбини, ви можете вистрілити в нього кілька разів, щоб збити його з краю башти, і він помре без будь-яких проблем. Далі вам треба вийти з гри, зайти в неї знову, і його лут буде лежати на вершині башти. Значок мисливців порохових бочок, який падає з Джури, відкриває продаж у маленьких братюнь зброю цієї мисливської майстерні та їхній одяг. Але що цікавіше, активується ще одна крамниця у сні мисливця, яка використовуватиме прозріння як валюту, тож будьте обережні та не витрачайте його на цьому етапі гри. Зачекайте до моменту, коли у вас буде до 100 біса цього самого прозріння, і купуйте, що вам заманеться. До речі, якщо ви підете зворотнім шляхом у старий Ярнам, ви насправді можете подружитися з Джурою, і він навіть не буде по вам стріляти. Знову ж таки, до того моменту, якщо ви не вдарите хоча б одного звіра на локації. Правда, для того, щоб подружитися з Джурою, треба зробити неабиякий гак, і це взагалі зовсім не очевидно при проходженні гри, але так, це можливо. Я обов'язково згадаю про зворотній шлях сюди, коли ми туди прийдемо. Це не те, щоб дуже далеко звідси, але близьким цей шлях точно назвати не можна. Якщо прийти до нього зі зворотнього шляху, не завдавши шкоди монстрам, то він скаже наступне. Нічого собі. І як же ти сюди потрапив? Втім, це не має значення. Що привело тебе до старого Ярнама? Мене не цікавлять справи, що кояться на горі. Але ти не повинен турбувати це місце. Звірі не вибираються на поверхню і нікому не бажають зла. Якщо ти все ж наполягатимеш на полюванні на них, тоді я спершу вполюю тебе. Ти мене розумієш? Так, дуже добре. Я більше не бачу снів, але колись теж був мисливцем. Немає нічого жахливішого за полювання. Якщо ти ще не збагнув, те, на що ти полюєш, не звірі. Це люди. Одного дня ти це побачиш. Тобі час іти. Але спершу прощальний дарунок. Мені він все одно ні до чого.
Той факт, що він стверджує, що колись дуже давно міг мріяти, дійсно цікавий. Особливо, якщо згадати про те, як він відмовився від своїх мисливських обітниць. Тож, можливо, колись він був гостем сну мисливця, як і ми, аж допоки не відмовився від своєї мети та не став відступником. Але менше з тим, вбити Джуру та його кента не означає, що ми закінчили з цією локацією. Це лише початок. Тут неподалік присутня інша велика будівля, наповнена звірами, більшість з яких, до речі, жіночої статі. Саме жінки мають тканину на голові, яка, ймовірно, мала сповільнити поширення попелястої крові. Великі самки також вміють дуже гучно та лячно кричати, відправляючи всіх ворогів поблизу в режим берзерка. У ворогів стає більше здоров'я, вони б'ють набагато болючіше, та й взагалі після крику я б радив вам бути дуже обережними. У цьому місці саме обережність є вашим найкращим другом. Не лізьте вперед, роздивляйтесь по кутах та приготуйте декілька коктейлів Молотова, на всяк випадок. Розчистивши це місце, наш мисливець помічає велетенського звіра, якого розіп'яли наче Ісуса. Що б це могло значити? Наш мисливець також хапає ритуальну кров прямо під ним, що мало б натякнути всім вам на те, що з цього звіра повністю зняли шкіру і вилили його кров під час якогось таємничого ритуалу. А якщо згадати, що десь тут валяється якась чаша богів та скласти 2+2, стане зрозуміло, що чашу, мабуть, треба наповнити цією кров'ю. Але це не точно. Здається, якесь дуже дивне лайно сталося в Старому Ярнамі, причому дивне навіть для місцевих мешканців. Але менше з тим, наш мисливець майже готовий зіткнутися з головним босом цього місця. Проте, перш ніж ми підемо до нього, тут є ще одне доволі приховане місце, яке легко пропустити. Біля майданчику, де ми билися з кентом Джури, є ось це віконце, в якому можна побачити лут. А я не з тих, хто любить пропускати лут. Якщо піти ліворуч від цього майданчика, можна побачити місце для стрибка. Може здатися, що це просто прірва, але це не так. Повірте, друзі, стрибки у цій грі – це найсильніший бляха-бос. Якщо роззирнутися по сторонах, можна побачити, що можна стрибати ще нижче і нічого не буде. Я вже чую, як там хтось топає своїми ніжками дурацькими. Це секретна зона, де лежить уніформа мисливця, яку я буду періодично вдягати, бо вона неймовірно кльова. І так, це те саме віконце, яке ми бачили ззовні. Всередині, до речі, на вас чекає ціла купа ворогів, тож будьте обережні. Тут лежить обвуглений сет мисливця, який, як ми бачимо з опису предмета, носився пороховими бочками і обвуглювався під час спалення Старого Ярнаму. Також він виглядає просто неймовірно, особливо плащ-накидка. Просто кайф. Ідучи далі локацією, ми нарешті досягаємо найнижчого рівня цього місця, щоб зустрітися з великою кількістю перевертнів. Ага, як я вже говорив на початку відео, Bloodborne доволі часто хоче налякати вас до усрачки, але таких скрімерів у грі буквально штук 5. Також тут є гігантські двері, які закриті для нас на даний момент, і це і є той самий зворотній шлях до Джури, який ми маємо відкрити з іншого боку локації. Зробимо це трішечки пізніше. Так чи інакше, прокачавши рівень після зачистки Старого Ярнаму, ми готові піти на боса. Прямо перед босом ми можемо викликати Альфреда, що я і зроблю. Так як я вперше проходив цю гру, я майже завжди викликатиму NPC, бо пам'ятаю, що в іграх від Міядзакі це дуже часто є частиною квестів цих самих персонажів. От тільки з Bloodborne це виявилося не так. Ба більше, якщо викликати допомогу, бос стає майже вдвічі складніше, має набагато більше здоров'я та й б'є теж сильніше. Тому двічі подумайте, чи треба воно вам взагалі. А й не забувайте, що кожен виклик такого NPC витрачає одне осяяння. Коли ми входимо в церкву, то помічаємо істоту, яка дуже схожа на розіп'ятого звіра з локації з крикливими дівчатами. Цей звір дуже напружено дивиться на вівтар. А я сподіваюся, що це саме та чаша, про яку нам розповідав Герман, та яка дозволить нам увійти в гробницю богів, чи що він там нам казав. Однак, хто б міг подумати, цей звір хоче бляха нас вбити. Хоче не значить, що може, бо в мене є коктейлі з кров'ю та коктейлі Молотова.
Назва цього боса буквально зголоднілий від крові звір. Ця падла любить вас труїти і робить це дуже швидко та дуже боляче. Тому обов'язково візьміть із собою протиотруту та поставте її у швидкий слот. Але що ще цікавіше, це єдиний звір, якого ми бачили, який не кровоточить, коли ми його ріжемо пилою тесаком. Оскільки з нього була висмоктана вся кров, скоріш за все місцевими жителями, щоб наповнювати нею чашу, єдине, що виходить зі звіра при ударах мисливця, це чиста, нефільтрована отрута. І коли я вперше грав у цю гру, не знаючи, як треба битися з цією потворою, це безумовно було боляче. Це був перший бос, який змусив мене дійсно грати агресивно, замість того, щоб вмикати мої інстинкти з Dark Souls. Тут тільки так, бо цей бос швидкий, як російський окупант, який втікає від українського дрона у пику. І якщо не бути уважним, він обов'язково вас вб'є. Як ми вже знаємо, цей звір не є унікальним, але його місцезнаходження та пильний погляд, спрямований на вівтар, можуть надати нам важливий контекст. Назва істоти натякає, що вона голодує за кров'ю. Що логічно, враховуючи, що старий Ярнам був фактично ізольований і місцеві втратили доступ до джерел крові. Також очевидно, що мешканці старого Ярнаму були надзвичайно релігійними. Виходячи з цього, виникла теорія, що перед нами, скоріш за все, колишній релігійний лідер цього району. Ну або один з таких лідерів. Можна уявити, що такі чиновники мали доступ до більшої кількості крові, тож його підвищена толерантність до неї могла призвести до цієї огидної трансформації, значно небезпечнішої, ніж у звичайних хворих на попелясту кров звірів. Це, звісно, лише припущення, бо істинної відповіді щодо особистості цієї істоти в нас немає. Та й в кінцевому підсумку її ім'я не так вже й важливе. У будь-якому випадку, якими б жахливими вони не були, ці створіння є черговими жертвами хвороби попелястої крові та церкви зцілення, яка від них відмовилась. Після того, як наш мисливець вбиває потвору, він нарешті знаходить священну чашу Птумеру. Так, це саме те, що ми так довго шукали. Вбивство зголоднілого до крові звіра також стане тригером для подальших подій у світі, а саме воно породить особливого ворога, з яким нам незабаром доведеться зустрітися.